Рівнянин Микола Гончарук має звання майстер спорту з плавання. Чоловік з перших днів повномасштабної війни пішов до військкомату, незважаючи на травму, яку він отримав на роботі. Після першого вибуху у нас в Рівному, я почув одразу, це я був травмований, після роботи мене середничі привезли, я вже був травмований. На одній нозі прискакав через два дні. Одразу не зміг, бо до туалету не міг йти. І відстояв ту чергу, і через 4 дні мені подзвонили, розповіли на 10-ту годину, їдемо. І тільки зранку, і сестрі, і мамі я сказав, що я йду воювати. У серпні 2022-го Микола на позиціях біля Вугледару Донецької області отримав осколкові поранення. Як результат, втратив око. Я не встиг черговий раз просто сховатися від обстрілу. Ну, воно ж приблизно чути, коли летить, але не встиг сховатися. Ну. Геть і бачив, де вона впала, і геть і бачив, як вона мені в очі прилетіла. Ну, в шиї ще є осколок, його треба знімати. Я стою на черзі лікування, на жаль, не від держави. Чоловік вже 16 років не брав участі у змаганнях, однак повністю плавання не залишив. Наразі двічі на тиждень відвідує басейн, а нещодавно вперше після перерви взяв участь у обласному турнірі. Поки що я пробую для себе, це фу, у мене серце калатає навіть від цього, що зараз буде 50 на спині. Ну, треба займатися, треба, бо скільки можна спати в куточку. Впродовж 27-28 листопада у Рівному з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначається 3 грудня, проходить відкритий кубок області з плавання серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, слуху та розумового і фізичного розвитку. Сьогодні це відбіркові змагання до чемпіонатів України з плавання серед спортсменів з порушеннями слуху, які відбудуться в нас в Полтаві з 1 по 3 грудня. Та до змагань, які відбудуться з 6 по 9 грудня в місті Кам'янському. Це чемпіонат України серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, спортсменів з порушеннями зору і розумового фізичного розвитку. 50 спортсменів змагалися на 9 дистанціях. Це 50 метрів всіма стилями. Це вільний стиль на спині, брас, так, і батерфляй. Такі самі на 100 метрів запливи і 200 метрів комплексним плаванням. Кожен учасник сьогодні може брати участь не більше, ніж у 3 дистанціях. Вже четвертий рік поспіль до Кубку області долучаються ветерани АТО ООС, а цього року – учасники повномасштабної війни. Для них плавання – це не лише спорт, а один із методів реабілітації. У воді немає земного тяжіння, і в воді тіло важить стільки рівно, скільки виштовхує води. Получається, нема на такого навантаження на спину, на ноги, і легше робити ці вправи в воді, чим на суші. Там в воді краще, в воді працюють ці групи м'язів задіяні і розвивається так само все повністю тіло. Обласні чемпіонати з плавання серед спортсменів з інвалідністю на Рівненщині традиційно відбуваються двічі на рік. Весною змагання як серед дітей, так і дорослих, восени тільки серед дорослих.